Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 січня. Сьогодні у випуску. 100 мільйонів гривень у кишені посадовців Державна фінансова інспекція прозвітувала про фінансові злочини чиновників Сумщини. На Сумському залізничному вокзалі правоохоронці затримали чоловіка, що продавав ніж часів Третього рейху. Верхньосировецька школа долучилася до літературного марафону в рамках святкування 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Фінансові злочини посадовців. Під час обласної колегії про свою роботу звітувала Державна фінансова інспекція України в Сумській області. За словами інспекторів, винахідливі чиновники не гребують жодними методами, аби покращити своє матеріальне становище за рахунок бюджетних коштів. Низка традиційних порушень фінансово-бюджетної дисципліни мала місце в області і минулого року. Лідерами зі знаком мінус стали Шостка та Конотоп. Через зловживання службовим становищем у цих містах місцеві бюджети недоотримали чималі кошти. Є у нас Шостянський міськводоканал. Директор Міхньов Олександр Миколаївич. Підприємство весь період, що підлягав ревізії, працювало стабільно збитково. За 3 роки 4 місяці За 4 роки та 4 місяці 2013 року збитки склали 6,7 мільйонів. Але директор, супереч контракту, виплачував собі надбавку за високі досягнення у праці. Заохочував фінансово директор не лише себе, а й бухгалтера та профспілкового лідера підприємства, чим наніс збитку на понад 600 тисяч гривень. Микола Петрович, що це у вас такий герой там? Будемо розглядати, приймемо всі необхідні заходи. Вам помощь нужна? Не треба. Щоб чоловік не відділувався просто звичайним увольненням, а щоб нес відповідальність і вернув гроші. Ще цікавіше у Конотопі. Там ремонтувати дорогу у місті взявся ресторатор. Управлінням житлового комунального господарства Конотопської міської ради всупереч чинного законодавства переможців торгів по закупівлі робіт з ремонту доріг міста в 2013 році на суму 5 мільйонів визнано фізичну особу підприємства «Аганесян», основним видом діяльності якого є діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування, та на яким не надано відповідної ліцензії, предоставлено достовірні дані щодо майнового стану та наявності працівників належної кваліфікації. Це, кажуть у фінінспекції, лише окремі випадки зловживань. За минулий рік бюджет області недоотримав близько 100 мільйонів гривень, а деякими чиновниками зацікавилися у Службі безпеки України. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. В обласному управлінні Міндоходів відбувся круглий стіл за участю податківців, митників, науковців та підприємців. Учасники обговорили прийнятий 16 січня державний бюджет та шляхи його виконання. Начальник обласного управління Міндоходів сповістив, що дохідна частина бюджету країни на 2014 рік, який 16 січня прийняли в ручному режимі, збільшена майже на 55 мільярдів порівняно з бюджетом минулого року. Яким чином ми плануємо цю ситуацію виправляти, справлятися з цим завданням, яке поставили депутати Верховної Ради перед виконавчою владою. В першу чергу це продовження курсу на детінізацію бізнесу. Податки має сплачувати кожен. Наповнення бюджету науковці сподіваються збільшити за рахунок спрощення податкової системи. Зробити процедуру більш прозорою і більш, що важливо, зрозумілою для платників податків, оскільки ми з вами знаємо, що велика кількість різноманітних нормативно-правових актів, вони створювали певним чином колізії. Перехід на електронну форму ведення звітності і оформлення документів дасть можливість реалізувати і розкрити саме транзитний потенціал України. На відміну від вчених, підприємці цікавилися практичними механізмами збору коштів. Бізнес, звісно, остерігається нових податків та більш жорстких методів роботи Міндоходів. Нас трохи насторожує цифра росту доходів у 55 мільярдів. Ми поки що не бачимо, яким чином планується збільшення цієї доходної частини. Але ми вже знаємо про те, що то, що було запропоновано зменшення податкового навантаження, тобто сплаті ПДВ, сплаті податку на прибуток, цього не відбудеться. Олександр Семченко запропонував учасникам круглого столу активніше включатися в законотворчий процес з метою удосконалення вітчизняної податкової системи. Посадовець запевняє, усі пропозиції візьмуть до уваги. Ігор Стрільцов, Анастасія Клименко, Руслан Павлов, АТВ.
Служити в армії вигідно. У цьому намагалися переконати учасників круглого столу військові 27-го реактивного полку. Представникам навчальних закладів Сумщини розповіли про переваги контрактної служби та служби у резерві. Обігріють, нагодують, так що треба, вилікують. Тим, хто обере службу за контрактом, держава обіцяє повний соціальний пакет та стабільне матеріальне заохочення. Заробітна плата, грошове забезпечення військовослужбовців буде біля 3000 гривень. А старшинського і сержантського складу, відповідно, від 4 до 5 тисяч гривень. Крім того, щороку виплачується одноразова матеріальна допомога, це повністю ще одне грошове забезпечення і грошова допомога на оздоровлення. На службу лише кілька разів на рік. З метою заощадження бюджетних коштів віднині у лави військових активно залучатимуть і резервістів. Стати одним із них можуть як колишні військові, так і ті, хто в армії ще не служив. Тобто людина підписує договір, я так примітивно скажу, з Міністерством оборони України, приписується до якійсь частини, веде загально цивільний образ життя, але при цьому готов бути озброєним у відповідні терміни і стати на захист держави. За таку готовність раз на рік на резервістів чекає грошова винагорода. Служба у військовому резерві проходить без відриву від основної трудової діяльності. Особливість, якщо військовослужбовець служить за контрактом, він перший контракт заключає на 3 роки, резервіст заключає на 5 років. Чи варто скуштувати польової романтики та хто може це зробити, своїм вихованцям тепер роз'яснюватимуть вчителі. Дуже корисна була зустріч за круглим столом, тому що ми, представники навчальних закладів, отримали дуже цікаву інформацію для молоді. Призив на строкову службу завершився в 2013 році, але багато молоді все-таки сьогодні має бажання, але не знає, що сьогодні можна іти, є можливість служити в лави Збройних сил України. Аби допомогти освітянам, запевняють військові, готові взяти активну участь у шкільних заходах. У цьому їх підтримує влада. Ми сьогодні внесли пропозицію, думаю, що на рівні міста ми це і відпрацюємо, щоб уроки патріотичного виховання, уроки навчальної військової підготовки проходили безпосередньо на територію полку. Це дасть можливість нашим сумчанам юним побачити, чим живуть Збройні Сили. Після таких зустрічей, сподіваються у полку, бажаючих пов'язати своє подальше життя з військовою службою, значно побільшає. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. На Сумському залізничному вокзалі правоохоронці затримали чоловіка при спробі продати німецький ніж, що дістався йому у спадок від діда-фронтовика. Зброя виявилася рідкісною і дорогою. Її носили вояки елітного підрозділу 3-го рейху. Ніж сумчанин тривалий час зберігав вдома, а потім вирішив продати через інтернет. Однак за оборудкою стежили правоохоронці. Даний нож випускався з 33-го по 36-й рік. Стоимость ножа на чорному ринку антикваріата составляє 1500-2000 доларів. Про історію дідівського ножа онук знав небагато. Тон прийом вандал не дивився. Куди він знав, що це іменно штурмовий нож, що це сам ніж? Куди я знаю? Де взяв? У фріця, фріця зняв. І все. Долю раритету та його власника тепер вирішить суд. Продавцю загрожує до 3 років позбавлення волі за збут та носіння холодної зброї. Даний нож буде знаходитися в НДКС Харківської області. Буде проведена експертиза, після чого вже там суд вирішить. Можливо, його передадуть, я думаю, в музей. За матеріалами прес-служби лінійного відділу міліції на станції Суми, Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. На Лебединщині двоє людей загинуло через необачне поводження з газом. В результаті трагедії двоє малолітніх дітей залишилися сиротами. Коли вранці мати не повернулася додому, діти одразу кинулися її шукати. Згадали, вчора жінка пішла вітати з днем народження сусіда, тож побігли до нього. Побачене вразило. До мене звернувся найменший хлопчик Женя. Прийшов і каже, що мама не просинається і не диха. Оце його були слова. Коли ми прийшли до нього додому, старша дівчинка була там, на подвір'ї. В хату зайшли, що вони лежали без всяких признаків життя. Фельдшер викликала міліцію, з'ясували, власник будинку обігрівав помешкання старою газовою плитою.
Зазвичай вимикав її на ніч, а того разу забув. Ми вільно підсоєдинились з газовою сіті і грізли з газовою конфоркою. В результаті чого кислород в домі за ніч просто-напросто згорів, залишився вуглекислий газ. І люди надихались цим вуглекислим газом, в результаті чого наступила смерть. Тепер у селі переймаються долею двох дітей, що стали сиротами через загибель матері-одиначки. Опікуном не може бути ані бабуся, ані старший брат, адже немає постійного заробітку. В даній ситуації саме тяжке і саме болючіше питання, що буде з дітьми, адже діти залишились без батьківського піклування. Дітей є бабуся старенька, 46-го року народження, є старший брат, 23 роки, який з ними на даний час не проживає. В нашому селі є прийомна сім'я, яка погодилася взяти під опіку цих дітей, які залишилися без батьківської опіки. І питання про перебування в цій сім'ї на даний час вирішується. Інформацію про події правоохоронці внесли до єдиного реєстру, експертизи та перевірки тривають. Втім, у міліції кваліфікують справу як нещасний випадок. Марія Карпенко, Ігор Морозов, АТВ. Верхньосуровицька спеціалізована школа долучилася до літературного марафону в рамках святкування 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Для старшокласників тут провели загальний відкритий урок. Згадали біографію великого кобзаря, його твори та організували виставку літератури і дитячих малюнків. Я вже знаю Гамалію, чула, як Дніпро ревів, і колись потрапить мрію до Шевченкових степів. У Верхньосуровецькій школі знають про Шевченка чимало. Специфіка закладу – поглиблене вивчення рідної мови та літератури. Ви тільки на уроках вчаєте? Ми на уроках і вдома також мені дуже цікаво читати. І в студії, в Первоцвіті також ми читаємо про нього і його вірші. Написанням, його манерою передавання почуттів, він в своїх віршах і поемах передає так само, як і історію, і виражає думку суспільства. В школі говорять, ювілейна річниця великого кобзаря – додатковий іспит на професійність. Попри те, що на вивчення творчості Тараса Шевченка у 6-7 класах виділено лише 5 годин, вчителька-мовник Ірина Міхеєва додатково викладає учням Шевченка. Шевченко взагалі видатна людина, і вона сколихує серце не тільки дітей, а й дорослих. Щоб дитина почула оте слово, яке доноситься. Тому і пише Ірина Вікторівна свою поезію про Шевченка. Її презентує на відкритому загальношкільному уроці, що присвячений 200-річчю Кобзаря. Загалом в області, говорить заступник губернатора Тамара Іщенко, широко відзначатимуть ювілейну дату. Це така консолідуюча дата, яка об'єднала, як кажуть, всіх навколо цього ювілею. Для нас він особливо рідний, бо на Сумщині він побував у багатьох містах і селах. І от приємно зазначити те, що у нас практично у 12 районах є села з назвою Шевченкове. Музей кімнату з рушниками різних часів, на яких вишиті портрети Тараса Шевченка, відкрито на Кролевеччині. До 200-річчя поета там готується новий зразок ткацького мистецтва. Тематичні заходи, конкурси, свята пройдуть, за словами Тамари Іщенко, по всій області. Будуть відремонтовані всі 28 пам'ятників Кобзареві, встановлені додаткові пам'ятні знаки, видані книжки, присвячені творчості великого українця. Витратити на все планують до 1 мільйона гривень. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом ATV. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А вже за мить для вас прогноз погоди.